вперше за свою історію Львівська національна опера презентує прем'єру «Турандот». Фільм «Номери», який зображує актуальні події сьогодення та відкриття виставки «Під Зорея Пінзеля. Годовиця». Привіт, з вами Вероніка Кашинська. Усе найцікавіше про культурне життя міста. Дивіться далі у програмі «Арт-меню». Час стародавнього Китаю, коли будувалась Велика Китайська стіна і творилася легендарна теракотова армія. За сюжетом славетного італійського композитора Джакомо Пучіні, на сцені Львівської опери вирує драма почуттів головних героїв – принцеси Турандот, татарського принца та молодої рабині Лю. Сюжетом голодна і неприступна у своїй неземній красі китайська принцеса Турандот вийде заміж за того, хто відгадає її загадки. Адже ще досі це нікому не вдалося. Усіх очікувала страта, як тільки но сходив білий місяць. Втім, поборотись за серце красуні наважується татарський принц, засліплений жагою кохання. Я просто створив інтригу всій Україні про те, що Турандот закінчиться у Львові, фінал буде зовсім таким, яким не був на жодній сцені світу. Зараз в'язалися в цю дискусію всі музикознавці України. Щодо дискусії, для Джакомо Пучіні «Турандот» – це остання робота, фінал якої композитор не встиг дописати. І тому на сценах світу опера йде у різних варіаціях. У Львові ж над нею працювала команда постановників із 5 країн світу. Ця робота є справді експериментальною, оскільки відбувалася в режимі онлайн. А ми звикли працювати наживо з оркестром, з прожекторами, з людьми. Але я дуже вдячний кожному члену команди, адже між нами справді відбулося чудове взаєморозуміння. Дивовижні декорації та костюми – від яскравих китайських парасольок до теракотової армії. Унікальні світлові спецефекти, масштабне звучання музики, від якої перехоплює подих. А цілісну картину доповнюють реалістичні 3D-проекції. Світло відіграє одну із ключових ролей, підкреслює казковість і передає атмосферу того часу. А проекції, які висвітлюються на елементах сценографії, доповнюють артистів. Цей твір вперше в історії Львівської національної опери прозвучав на сцені театру. Команда режисерів та артисти присвячує цю постанову усім лікарям, медсестрам, хто кожен день бореться за людське життя і часто ризикуючи власним. Пінзеля – культурно-мистецький проект, який має на меті – об'єднати львів'ян заради порятунку костелу всіх святих, що у селі Годовиця. З музикою, фотографіями та скульптурами у пороховій вежі запрезентували дайджест подій за 4 роки існування цього проекту. Втім, 45 років тому у костелі сталася пожежа, згорів дах. За ці роки чимало відомих митців, музикантів, артистів доклали зусилля, аби ця унікальна перлина Львівщини була врятована. Нашими стараннями вже виділено 250 тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію. Годовиця попала в план реконструкції «Велике будівництво», яке засновано державою України. І ми маємо багато шансів, що з 2021 року буде можливість відреставрувати цю унікальну перлину. Український Нотр-Дам де Парі, так ще називає цей костел, зобразив у своїх скульптурах Василь Бабі. Жіночий образ, що символізує назву села Годовиця. Частина у риштуванні, на горі будівлі дерева – усе це демонструє нинішній стан. Втім, ангели на кожній з голів свідчать, що храм все ж таки врятують. Я виліплював кожну деталь. У мене були фотографії з того храму. І я по тому фотографію зробив всі ті детальки. І храм повністю все то виліпив вручну. Попереду
огляду у архітекторів, реставраторів та організаторів ще чимало роботи над костелом всіх святих. Втім, команда Підзорей Пінзеля переконана, що одного разу ця пам'ятка 18 століття в оновленому вигляді все ж таки прийматиме гостей. У широкий прокат вийшла стрічка режисерів Олега Сенцова та Ахтема Сейтаблаєва. В основі фільму лежить п'єса «Номери», що була написана Сенцовим ще до його ув'язнення. На час зйомок він перебував у виправній колонії, а робочий процес іншими режисерами обговорювали у листах. Всі нічого не роблять. І ти повтори за ними. Молодчина. Звисна лепіжи. Замість імен – номери, а щоденний розклад – відповідний до книги правил. Фільм «Номери» – це розповідь про ув'язнене суспільство, яке підпорядковується верховному правителю Нулю. 10 героїв, що звикли бігати по колу. І вибору, кого любити та як жити, у них немає. Втім, усе змінюється, коли з'являється 11-й. Я знаю усе. І про всіх. Я знаю, що було і що буде. Це все старі правила. Я напишу для вас нові. Роль 11-го, якому невідомі чинні закони, зіграв актор Максим Девізоров. 11-й об'єднує навколо себе усіх інших героїв та разом намагаються зруйнувати стару систему, створити новий світ та самостійно вирішувати свою долю. Ніхто не готовий був признати його своєю дитиною. І було вирішено зробити його дитиною нуля. Тобто посланий небесами хлопчик, який внаслідку може змінити стан речей в їхньому світі. Світова прем'єра відбулася у лютому цього року на Берлінському фестивалі. Стрічка отримала чимало схвальних відгуків, а особливо кінокритики відзначали акторську гру та актуальність подій у сучасному світі. На українських екранах іронічна антиутопія «Номери» вже теж доступна до перегляду. Тож плануйте завчасно свої кіновечори та не забувайте про правила безпеки. Ну а ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Па-па!